Благодаря им мне удалось, хотя и через 4,5 месяца, найти тело сына. Полтавець Олександр Мочалов зник безвісти під Іловайськом. Таких, як він, тисячі. Завдяки санітарам, живими чи мертвими, бійці поверталися додому. 2 роки тому вони навіть не знали, куди їдуть. Колона швидких із 38 автівок рухалася Донецькою трасою. Нам сказали, ми їдемо на Вавнаваху. Тобто на територію контролюємо українськими військами. Нам не сказали, нам сказали, ви їдете на повністю контролюєму зону. Ну, ким да. Просто не сказали. Ну, один пацанчик з нашої роти спрашував, а ким контролюємо зону? Тоді нам, в принципі, нічого не сказали. Ну, потім ми поняли вже, в принципі, що куди-то ми їдемо, хто на куди, коли ми проскочили в Вавнаваху. Все слышали? Хто? Оружие, боекомплекти здати, якщо у кого знайдемо. Расстрел. Всех предупреждаю. Оружие по комплекте сдать, если у кого еще осталось. Найдем, расстреляем. И наша задача была быстренько, как мы могли, потому что мы ходили, собирали 200-х под присутствием десантуры москальской. Там или пулеметчик, или автоматчик за тобой ходил. Сразу влезло 11 человек. Ну, это самое большее, сколько мы могли всунуть, потому что с этих 11 были 2 лежачих. В одного нога там перебита, второго еще что-то. В Іловайськ полтавські санітари приїхали 26 серпня, а вивозити поранених їм дозволили лише через 2 дні. Колону розділили надвоє. Одні залишилися в Старобешевому, інші пішли полями. А там как раз зачистка была Старобешева. И из каждого двора выходили, натуральные чечены. Да. И мне запомнилась вот эта борода такая рыжая. И на плече РПГ. И такая ухмылка такая. Ух. Події дворічної давнини хлопці згадують неохоче. Але є такі моменти, які важко забути. Переворачивал 200-го, он вот так вот лежал на земле, вот так вот. Земля черная-причерная. Я его переворачиваю, под ним лежит вот такое красное яблоко. Свежее-присвежее. Вот. И мне это преследовало очень-очень долго. Самое страшное было, когда выстроили ДНРовцы на расстрел. Да. Мы свою задачу выполнили, собрали наших 200-х. Пленних руські нам віддали і сказали, все, хлопці, ви свою роботу зробили, їжджайте додому. Рідні бійців і досі телефонують хлопцям та дякують за повернутих чоловіків, батьків і синів. Я так несу одного такого кілограм сто і думаю, а скільки ти ще дитинку родив, 2, який кусок вирвали з оцієї землі. Це була перша в Україні санітарна рота. 45 автомобілів швидкої допомоги із резерву передали лікувальні заклади Полтавської області. Всі машини потребували ремонту. Хочу поблагодарити волонтерів полтавських, вони дуже сильно допомогли. До великого жалю з Збройних сил ми не так багато запчастей отримали. Ну, головне, спасибо великим хлопцям. На всі Збройні сили України всього 2 санітарно-автомобільні роти – Полтавська та Хмельницька. Полтавці обслуговували Донецький напрямок – Іловайськ, Піски, Водяни, Донецький аеропорт. За 13 місяців служби вони винесли 11 тисяч поранених. 2 екіпажі за півроку вивезли 660 осіб, 220 – загиблі.